Вітаю всіх, хто доєднався до цього теру. Це буде інструкційне відео. Насамперед, я хочу звернутися до конгресменів. За ітограми роботи конгресу ми будемо формувати юридичний пул. Юридичний пул це насамперед юристи, люди, які знайомі з законами міжнародними та України, які будуть працювати. Звісно, виключно в правовому полі. І ці люди будуть формувати Конституційну кримінальну комісію, нашу народну прокуратуру та Український народний трибунал. Цей процес починається вже зараз. Ми починаємо формувати людей. Я хотів би звернутися до конгресменів, які вже прибули додому, всі, да? включно мене. А, і а, якщо хтось буде до вас мати якісь претензії у вигляді викликів незрозумілих, викликати їм нема, за що у вас? Ви ніяких законів абсолютно а, в жодний момент часу не порушували. А, ну, якщо комусь з правових цих так званих правоохоронних органів в Україні корумпованих захочеться викликати і провести з вами співбесіду. А, які мої рекомендації насамперед поменше намагайтеся виправдуватися? Вам нема за що виправдовуватися. Вони спеціально поведуть розмову так, щоб ви відчули, що вам треба доказати, що ви не порушували закон, що ви нічого неправильно не робили. І от саме на цьому, що ви розмовляєте більше ніж розмовляють вони, вони фішують як риболови да, з гачками та. Наживкою інформацію, яка їм потрібна, це перше. По-друге, не соромтеся заявити, що як у конгресмена першого національного українського конгресу у вас є повноваження, ви приймаєте скарги громадян. Ви приймаєте, ви повинні це робити насправді. Приймати скарги від громадян на кримінальні злочини. Чому тому, що система правоохоронна України дисфункційна, вона не працює. Вона цього навіть не приховує. Наприклад, такі а, резонансні а, справи, як вбивство журналіста Шеремета та вбивство Міна Куєви, а, генеральний прокурор не соромиться зізнатися, що слідство абсолютно в глухому куту, і нічого зробити вони не здатні. Ви, як конгресмени, маєте право приймати скарги від громадян, складати їх грамотно. Ви знаєте, як це робиться? Да? Місце події, час події. Що саме трапилося? І це все, ці матеріали потім всі буде розглядати Конституційна кримінальна комісія. Тому коли е, вас е, визивають якийсь владний кабінет і починають е, робити з вас е, начебто якогось нещасного кріпака, е, як вони звикли під час е, більшовизму, згадайте, скільки людей закатовано, да? і пограбовано. Їх катували, щоб пограбувати, щоб забрати у них майно. Насамперед. А, згадайте, під час Радянського Союзу, скільки людей вони запресували. І вибачте, кофеварку не могли зробити. Треба було на заході красти дизайн цієї кофеварки. От, і а, в цьому кабінеті владному ви можете продемонструвати, хто є хто. В цьому владному кабінеті ви можете спокійно сказати з поваги до самого себе, що я є конгресменом першого національно українського конгресу. Я уповноважений. Від співпрацівників СБУ та Міністерства внутрішніх справ України приймати скарги та заяви, якщо ви не можете зробити цю скаргу та заяву про правопорушення по причині того, що ваше начальство це не пускає, що у вас існує кругова порука, злочинна змови, і ви всі прекрасно це знаєте. Покажіть їм продемонструйте, хто хазяїн цьому кабінету в цьому кабінеті. В цьому кабінеті який а, на гроші народу побудовано це приміщення, і на гроші народу це все утримується, хазяїн народу країни І насамперед один з його найкращих представників, учасник Першого національного українського конгресу. Не соромтеся, не е, з, намагайтеся виправдовуватися, Вам немає за що виправдовуватися. Ви все було організовано так, обов'язково, що навіть люди, які не розуміють, чи вони порушують закон чи ні. Абсолютно ніякого порушення закону не було, жодного українського закону порушення не було. Ваша участь а, в конгресі є абсолютно законною діяльністю. Також, а, юридичний пул, зараз прошу, а, не забувайте, що залишилося вже фактично три тижні, щоб подати поправки. Текст. Поправок та доповнення до кримінального та е, кримінально-процесуального кодексу України буде опубліковано е, в вільному доступі е, на сторінці конгресу. Прошу е, ознайомитися з усіма пунктами, і у кого є які поправки, будь ласка, надсилайте на пошту конгресу або на в, в систему приватного меседжу конгресу е, Фейсбучної, тобто сторінки. Вся наша діяльність прозора, тому ми використовуємо дуже широко а, м, соціальні мережі. Ніхто не порушує ніяких міжнародних законів або законів України. Прошу не забувати. Також прошу моніторити обов'язково джерела, які намагаються обрехати цю подію, обрехати конгрес. Це люди, які, м, скажімо, так, їх діяльність дуже схожа на діяльність саме більшовиків а, комуністів. А, Реакційних е, е, кругів е, в Росії ті ж саме, і ми повинні розслідувати діяльність всіх всіх людей. Чому тому, що війна знаходиться у режимі Сталмейт, тобто абсолютно якийсь незрозумілий тупик. Війна е, офіційно не оголошена. Чому самими головними ворогами влади є волонтери, добровольці, люди, які захищали? Цю країну лише ті з них, хто е, співає, які славні цій владі, цих людей вони не трогають і визнають ветеранами, героями. А люди, які, не дай Боже, будь-яку критику цій владі демонструють, що ось не згодні, ці люди одразу е, включається ця пропагандистська машина. Е, Повторюю, е, чим небезпечний здоровий глузд для цих людей, тому що коли люди... Доброї волі та здорового глузду прийдуть до влади, нація буде розбудовуватися з, насамперед з покарання, з закінчення ери безкарності. І люди, які приймали в цьому участь не тільки хтось фізично руками або арматурою когось бив невинних людей, хтось давав накази це робити, хоча руками не чіпав, да? а хтось вчасно готував матеріали і викладував їх. В соціальних мережах, в засобах масової інформації для того, щоб оправдати таке дії, це все є люди колаборантами, змовниками по одним і тим же кримінальним порушенням. Тому це все буде обов'язково розглядатися. Друзі. Працюємо, не забуваємо нести в люди інформацію про єдиного народного кандидата від. Першого національно-українського конгресу Івана Бобенчика люди будуть питати дуже багато по програмі. Поясніть, що програма буде розбудовуватися, доводитися до, скажімо так, ідеальної фінальної форми, і, скоріш за все, другий національний український конгрес, який я так думаю, треба планувати приблизно на лютий місяць. Буде затверджувати програму цього народного кандидата. Програма, якщо люди будуть питати, навколо чого вона базується, насамперед, навколо пересічного українця його прав, його свобод, його права на самозахист, його абсолютної домінації над державою, тобто громадянин на першому місці держава. На другому, а не ця європейська, вибачаюсь, маячня, де держава, державні установи на першому місці, а громадяни завжди посуваються на другий. А в Україні на третє, чи четверте, чи взагалі п'яте місце. Зрозуміло, так? Не треба боятися, не треба брехати, не треба красти. Це був девіз одного з чешських президентів. І чехія також навчила мене тому, що коли вони побудували свій театр під час Австро-Угорської імперії, коли державною мовою була німецька, чехи хотіли чути спектаклі, чути мистецтво своєю рідною мовою. І вони побудували народний театр в центрі празіги. і цей театр згорів. Він вигорів через декілька років після того, як його відкрили. І чехи зібрали по одній кроні, зібрали шалені якісь гроші для того, щоб відновити цей театр. Ми по одній гривні по одному долару. Одному євро ми зберемо гроші для застави нашого народного кандидата, який повинен потрапити в бюлітні. Ми зробимо загони, які будуть наглядати. Ми зробимо наш юридичний корпус, стане дуже великим. У нас будуть ходити люди, буде форма, це буде парамілітарна організація, і люди з української національної армії будуть саме юридичних підрозділів, будуть ходити по судам. І Спостерігати за діями суддів. Ви повинні зрозуміти, що хто б вам що не казав і що б не погрожував, ми зараз займаємося процесом фільтрації. вже. Ми ще не прийшли до влади, ми ще не посунули олігархів, але ми вже робимо моніторинг і попередню фільтрацію людей, тих, хто повинен залишитися і приносити користь держави, і тих, хто попаде під слідство і я думаю, за Ну, те, що вони заслуговують, те вони повинні отримати. Бо ця система вона складається саме з таких людей. Дякую вам за увагу. Вітаю всіх з вільної землі і цю волю і цю свободу ми обов'язково встановимо на землі України. Дякую за увагу.